Баскетбольний клуб «Кривий Ріг» КДПУ – новоспечений переможець регулярного чемпіонату першої ліги у своїй підгрупі сезону 17-18 років. 18 перемог у 20 матчах. Такий солідний доробок команди «Кривий Ріг» КДПУ у регулярному чемпіонаті. А нагорода за здобутий результат – ось цей красень кубок. Тепер розпочинається найцікавіше – матчі плей-офф. І в 1/8 фіналу в серії до двох перемог нашій команді в суперники потрапив одноіменний клуб з Краматорська. Окрім командної нагороди – кубка, ФБУ окремо відзначила Артема Володаського. Форвард БК «Кривий Ріг» КДПУ став найкориснішим гравцем регулярки. В середньому за гру Артем набирає 19 очок, виконує 6 підбирань та віддає 3 результативні передачі. Ми дуже раді такому результату, ми до нього довго йшли, намагалися довго виконувати свої задачі. В принципі, судя по результату, у нас це вийшло, благодаря тому, що ми виконували указания тренера, сами хотели этого достичь. Поэтому, как бы, я думаю, так все и сложилось. У Криворізького баскетбольного клубу амбітні плани на майбутнє. Перед командою стоїть обов'язкове завдання – підвищення у класі. Ми на следующий год хотим участвовать в высшей лиге. То есть мы хотим вернуть ту былую славу криворожского баскетбола, которая была до этого. В силу определенных обстоятельств команда «Кривбас» распалась. Ви об этом прекрасно знаєте. Але не все потеряно, життя продовжується, і ми хочемо, щоб в нашому місті був великий баскетбол. Тренер Сергій Корабльов працює з хлопцями 3 роки. Каже, за цей час склад його команди часто змінювався. Перед нинішнім початком плей-офф Кривий Ріг КДПУ втратив 2 провідних гравців – Бондаренка та Сергійчика, які поїхали грати за кордон. Втім, тренер упевнений, сила його підопічних не в окремих гравцях, а у командному баскетболі. Чудовий шанс його продемонструвати випав КДПУ на стадії 1/8 фіналу плей-офф з Краматорськом – командою молодою і менш досвідченою. По информации, половина состава у них играет в Юбл, то есть в детской лиге, и половина опытные ребята. Но все равно, как бы, мы не смотрим на соперника. Я стараюсь не делить там слабые силы. Нет. В любом случае, мы готовимся на игру, и то, что мы делаем, в любом случае мы должны это отрабатывать, и оно должно у нас получаться. С каждой игрой, шаг за шагом, они должны расти как игроки. У протистоянні до 2 перемог з Краматорськом підопічні Сергія Корабльова спротиву від суперника не побачили. Перший матч завершився з відчутною перевагою криворіжців 97-61, другий – 90-55 на користь баскетбольного клубу «Кривий Ріг» КДПУ. Тепер у чвертьфіналі на нашу команду очікує хтось з пари «Вінницькі зубри» – «Чернівецький Старлайф». Олександр Хрищенко, Владислав Талалай. Цей день спорт. Бій з тінню, розминка на мішку – останні настанови від тренерів. До виходу на ринг залишилися лічені хвилини. Ці хлопці готуються до поєдинку. Чемпіонат міста з боксу обіцяв бути конкурентним і багатим на видовищні моменти. Тож концентрація та налаштування обов'язкові. Я, виходить, настроєний на всі 100%. Буду виривати тільки перемогу, мені потрібна тільки перемога, тільки перше місце. Я займаюся 7 років, у мене є перемоги, виходить, Арцькі, всі українські і Дніпропетровська області. Поряд – колеги по рингу та друзі. Зараз вони – вболівальники. Кажуть, тримають кулаки за своїх, але бути в рингу все ж більш звично. Я болію за моєго друга Руслана Білошенка. Він виграє. Насичені боротьбою поєдинки, безкомпромісні розміни ударами і хвилюючі миттєвості очікування. Чию ж руку підніме до гори рефері? На рингу та довкола нього було, як і завжди, гаряче. Ми відбираємо команду, збірну команди міста для поїздки на чемпіонат області. Ну, і як там ми, там, от, ребят перевіряємо. В каком состоянии они, что нужно сделать для того, чтобы поехать на вышестоящее соревнование. У чемпіонаті Кривого Рогу виступили майже 40 боксерів. Далі трохи перепочинку і штурм нових висот. Олег Гендриксон, Борис Торохтій. Цей день спорт.